Реєструємося. Відбулася 20-та сесія Долинської об'єднаної територіальної громади. Мабуть, це вже остання в цій каденції сесія. І тому я дуже вдячний депутатам за те, що не дивлячись на політичні перипетії, відомо, що всі депутати кандидують до наступної ради, готуються до виборів. Але тим не менше, була досить висока явка. І в залі на протязі 2,5 годин було близько 30 депутатів, що нам забезпечило доволі швидкий і якісний розгляд питань порядку денного. Отже, по порядку денному. На цій сесії було розглянуто 120 питань, із них 120 – це земельні питання. Тому я спочатку про блок земельних питань. Отже, традиційно 70% питань це стосується наших населених пунктів, сільських населених пунктів, і приблизно 30% це питання земельні, які подані мешканцям міста Долини. Серед них є кілька питань майбутніх аукціонів на право оренди, але в цілому, в основному це питання розгляду проєктів відводу, а також затвердження проєктів відводу. По місту було ряд питань про продовження оренди для наших підприємців, підприємств. Ну і, як я вже казав, близько 70% це питання, які подали жителі на розгляд жителі сільських громад. Там превалюють питання приватизації земельних ділянок. І я хочу сказати, що практично всі питання земельного блоку були розглянуті майже 100%. Два питання за поданням заявників були зняті з розгляду. В цілому, якщо підводити підсумок взагалі розгляду земельних питань на протязі цієї каденції, а це трошки більше як рік з хвостиком, то я хочу зазначити, що рівень, якість і оперативність розгляду земельних питань, особливо це стосується сільських жителів, на порядок виросла. Чому? Тому що сьогоднішній розгляд питань іде не тільки через землепорядників наших дружніх сіл, але вони проходять експертну фахову підготовку і перевірку в нашому відділі, в відділі земельних ресурсів, який очолює досвідчений керівник Андрій Володимирович Янішевський, людина, яка має добру освіту, людина, яка має вже великий, більше 10 років досвід, людина, яку запрошують навіть в Київ на національні форуми, коли розглядаються земельні питання. І тому якість цих питань доволі висока. Починаючи з розгляду у сільській раді чи в старостинському округу, закінчуючи земельним відділом. Питання проходять розгляд в комісіях напередодні сесії. При потребі виділяється транспорт, тобто виїжджають на місця. Після того ми бачимо ці питання у відкритому розгляді на сесії, що дуже важливо. В онлайн-режимі, з записом і так далі. Ну і не менш важливо, що після сесійного розгляду люди в короткий термін, який передбачений законодавством, там 3-5 днів, вони можуть отримати свої рішення вже з печаткою, з підписом, або безпосередньо в міській раді, або в нашому центрі надання адміністративних послуг. Тому я дуже вдячний, що нам вдалося підтягнути наші села до такого рівня розвитку. І я переконаний, що з збільшенням громади, вступом ще 15 сіл, мешканці наших дружніх сусідніх сіл відчують, так би мовити, різницю, особливо в земельних питаннях. Хочу наголосити, що за цей період практично у нас було дуже мало відмов, а це говорить про високий рівень розгляду земельних питань. Про програми, які розглядалися на цій сесії, точніше зміни до програм, про програму громадського здоров'я. На сесії було внесені певні зміни до програми громадського здоров'я. Вони стосувалися придбання обладнання меблів для сільської амбулаторії в селі Сулуків.
яка, очевидно, буде вже наступного тижня прийнята в експлуатацію. І ми будемо мати таку гарну подію для жителів, в першу чергу, Сулукова. Далі програмою передбачилось, і ми додали кошти для певної категорії хворих, це інсулінозалежні, і це для гемодіалізу, що є досить важливо, оскільки останнім часом держава з запізненням виконує або не повністю виконує свої зобов'язання. Певні зміни були в програмі нашого благодійного фонду «Надія», який обслуговує діток з обмеженими можливостями. Це було за заявою самих батьків. Ми перекинули кошти з економлених транспортних видатків на заробітну плату працівників фонду. Окремо розглядалося питання за заявою Надії Костьович від імені релігійної громади Святого Михаїла. Це стосувалося виділення приміщень для діяльності у сфері надання послуг для організації релігійної творчої діяльності дітей і молоді. Мені дуже приємно, що практично ми вже на завершенні реорганізації нашого будинку техніки в будинок культури. Практично вже 90% приміщень зайняті, вже не торговими закладами, а гуртками, творчими спілками, релігійними громадами, проектами, які працюють у сфері надання послуг для наших дітей, для молоді. І ми вже незабаром побачимо результат цієї реорганізації. Було затверджено мережа наших мистецьких закладів, це стосувалося художньої музичної школи, про зміни до бюджету. Отже, традиційно, практично на кожній сесії ми вносимо зміни до нашого бюджетного рішення. Цього разу ми затвердили державну освітню субвенцію додаткову для працівників, педагогічних працівників наших освітніх закладів в розмірі 2,5 мільйона, а також затвердили субвенцію з державного бюджету на діяльність нашої територіальної виборчої комісії. Були певні кошти зекономлені по різних статтях видатків, і нам вдалося небагато 4 мільйони додатково направити на додаткові виплати в освітніх закладах. Це дуже важливо, особливо це стосується технічного персоналу наших шкіл і дошкільних закладів. Про передачу майна, що куплене за кошти проєкту Європейської комісії. Як нам відомо, 2 роки назад ми подавалися з цікавим проєктом на конкурс Європейської комісії. І результатом цього було те, що минулого року ми почали впроваджувати цей важливий проєкт у нашій об'єднаній територіальній громаді. Проєкт полягає в підтримці, секторальній підтримці Європейської комісії у сфері надання послуг для пасічників і для ягідників. Минулий рік практично комісія виділяла кошти на навчальну компоненту. Пам'ятаєте, нам вдалося відремонтувати старий ЖЕК. І, значить, сьогодні це є великий потужний тренінговий центр для навчання підприємців. Ці навчання починають набирати оберти. Наступним кроком, власне, є придбання приміщення для виробничих цілей. Ми на сесії затвердили і прийняли в комунальну власність приміщення, яке наше комунальне підприємство «Долина Інвест» на конкурсі відібрало і закупило у приватного підприємця з високою стадією готовності. Отже, я думаю, що до кінця року там будуть завершені ремонти, і вже наступного року, знову ж таки, за кошти Європейської комісії, ми будемо купляти обладнання якраз у сфері підтримки пасічників і ягідників. І це значить, що вже наступного року, вже наступного сезону, у 2021 році, усі підприємці, які працюють у цій сфері, зможуть користатися послугами цього виробничого центру. А саме, тобто переробляти свою продукцію. Тому сьогодні, констатуючи цей факт, я висловлюю велике захоплення і задоволення, і подяку тим людям, які писали цей проєкт. Це заступник міського Володимир Смолій і керівник нашого комунального підприємства «Долина Інвест» Олександр Кізима. Власне, результатом цього проєкту буде надання комплексних послуг для розвитку малого середнього бізнесу. І ми вже знаходимося десь на середині цієї дороги. І я сьогодні, користуючись нагодою, хотів звернутися до мешканців наших сіл і тих, які долучаться до об'єднаної громади вже після виборів, про те, що люди, які мають можливості, які мають паї, які мають власні земельні ділянки, можуть створювати свої виробничі потужності, вирощувати ягоди, вирощувати малину, ожину, лохину, що завгодно, і потім користуватися на
засадах, на дружніх засадах користуватися послугами цього виробничого центру. А саме переробляти свою продукцію на умовах собівартості. Єдина порада, єдина вимога – це бути членом кооперативу. Тому, коли створюються такі ділянки, де коли люди, газди об'єднуються в кооператив, вони можуть на умовах собівартості отримати послуги в цьому виробничому центрі. Я думаю, що це стане реальністю у 2021 році. І це серйозна підмога для нашого малого середнього бізнесу, особливо в наших селах. Ну і на завершення про адресну допомогу. Дуже важливий момент, дуже важливі рішення, які ми приймаємо на кожній сесії, виділяємо кошти на лікування. Цього разу ми виділили близько 250 тисяч гривень. Це в першу чергу дітям з обмеженими можливостями, на лікування близько 60 осіб, учасникам АТО, учасникам бойових дій. І 42 учасникам бойових дій по 1000 гривень до Дня захисників вітчизни, яким будемо святкувати на Покров. Тому дякую депутатам за роботу, за дружню роботу. Результатом цієї роботи прийнято 120 рішень. Ну і це, як на мене, хороше завершення цієї каденції. Я бажаю всім успіхів і перемоги.